Ви помітили, як збільшується кількість опонентів України в Європі? Колись був тільки Орбан, ми говорили Орбан, ще до таких, знаєте, сумнівних союзники України долучали турецького лідера Ердогана. Українці це робили. Спочатку всі дякували Ердогану, а потім, знаєте, ну так, прохолодно почали відноситись, а зараз про Ердогана взагалі ніхто не згадує. І отут я подумав, а не може такого бути, що Орбан грає, і не тільки Орбан, там ще й кілька людей, що вони грають роль такого злого поліцейського. Адже політика – це дуже хитра і тонка справа. І, можливо, Європа не хоче втягуватися в деякі процеси, для цього у них є такі люди, як Орбан, такі люди, як там Фіцо, там іще хто-небудь, люди, які ну, мають не відверту українську позицію. А ось грантові держави, подивіться, вони всі підтримують. Не підтримують такі держави, ну такі невеличкі, нещодавні там члени ЄС і так далі. І може таке трапитися, що Європа от щось не хоче, але не може, наприклад, Німеччина або Франція сказати, ні, ми не будемо допомагати, ні, ми літаки не дамо, ми там те не дамо. Вони кажуть, да, ми дамо. Пам'ятаєте виступ колись в Бундестазі, коли казали, що от ми зараз даємо одне, друге, третє танки, а потім що, F-16 буде? Перемова про F-16 іде. І виникає запитання, а F-16 хоче давати Німеччина? Ну, начебто хоче, але тут з'являється, виходить одна держава і каже, що ну на півроку ми відсторонимо, поки не будемо про це голосувати. Чи не здається, ще раз повторюю вам, що в Європі є хороші і погані поліцейські? І оці погані поліцейські, вони мають право вето, вони мають право голосу, вони мають можливість вплинути на фінальне рішення, і тоді великі держави скажуть, ну ми хочемо, ми дуже прагнемо допомогти. Ну ось не згодні, а у нас демократія і у них право вето. Як вам здається, може таке бути чи ні?